Мої вітання в ефірі «Тема дня». Пожежа в Одеському коледжі 4 грудня привернула увагу суспільства та влади до стану протипожежної безпеки в навчальних закладах. Власне, яка ситуація у нас в області? Про це ми сьогодні говоримо із Ольгою Хомою, начальницею управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Вас вітаю. Доброго дня. Пропоную пригадати зараз основні факти, пов'язані із цією трагедією в Одесі, з нашого сюжету журналістів. Приміщення Одеського коледжу економіки загорілося близько 10-ї. Вогонь спалахнув на третьому поверсі навчального корпусу. З четвертого поверху стрибнула вчителька і зламала обидві ноги. Також, здається, є загибла. Дівчинка сиділа на підашку п'ятого поверху і впала. Я знаю, що випадали наші викладачі. Хтось ноги зламав. Дівчата також стрибали. В будівлі на момент займання було близько 400 студентів. Департамент освіти обласної адміністрації зараз формує списки тих, хто знаходився у будівлі. Приблизно це біля 400 студентів. Причини пожежі наразі з'ясовують. Україні, на жаль, ми дуже часто задумуємося, замислюємося над безпекою тоді, коли настає горе. Тому ми вже зробили висновки і в наступному році планування перевірок подібних закладів і дотримання безпеки на подібних об'єктах буде на принципово іншому рівні. Власне, прем'єр Гончарук дав доручення до 10 січня перевірити навчальні заклади у всіх областях, зокрема і в нашій. Також йдеться про дошкільні навчальні заклади, школи і виші, правильно? Так, це стосується закладів першого-другого рівня акредитації, так як ми кажемо, коледжів. Це також стосується ця перевірка їх. Розкажіть, на кому відповідальність у нашій області? Хто залучений у цю групу, яка проводить перевірки, і що це за перевірки, в кількох словах? Перше, ці перевірки здійснює служба з надзвичайних ситуацій, так, це їхні повноваження, і вони кваліфіковано перевіряють саме об'єкти, які стосуються закладів загально-середньої освіти та охорони здоров'я. Хочу зазначити той момент, що на кому ще лежить відповідальність, так, як ми говоримо неодноразово, в залежності від підпорядкування того чи іншого навчального закладу. Адже ми знаємо, що є обласного підпорядкування, сільського чи районного підпорядкування, міського підпорядкування, але можемо говорити, що районних рад чи об'єднаних територіальних громад. Можу наголосити і про те, що в обласному підпорядкуванні ми маємо заклади інституційного догляду та виховання дітей та коледжі першого-другого рівня акредитації, вищі навчальні заклади і один вищий навчальний заклад третього-четвертого рівня акредитації – це Кременецька гуманітарна академія. Про частину відповідальності саме Державної служби з надзвичайних ситуацій пропоную зараз послухати коментар і тоді ми повернемося в студію. Відповідно до доручення прем'єр-міністра України від 11 грудня цього року, управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області з 12 грудня розпочато проведення позапланових заходів державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки закладів, установ та організацій з масовим перебуванням людей. В Тернопільській області даним перевіркам підлягає близько 1500 об'єктів. Особливу увагу буде звернуто на евакуаційні шляхи і виходи, наявність та справність систем протипожежного захисту і оповіщення людей про пожежу, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, стан електромережі, забезпечення об'єктів вогнегасниками та вміння ними скористатися. Також під час здійснення даних перевірок інспекторським складом області будуть проводитись практичні тренування з персоналом даних закладів щодо дій у разі загрози або виникнення надзвичайної події чи пожежі. Власне, якщо говорити про Одеський коледж, то за даними їхньої адміністрації, коледж не перевіряли 5 років. Хоча мали би перевіряти, наскільки ми розуміємо, кожного року, правильно? Чи як планові перевірки здійснюються?
Кожного року ми маємо акти щодо готовності того чи іншого навчального закладу до навчального року, так? Маємо розуміти, що в нас є заклади, це саме стосується коледжів, які передані 2 роки тому в обласне підпорядкування саме з фінансової частини. А що стосується будівель, територій, вони знаходяться в державній формі власності, тобто фінансування обласне, але повністю будівля знаходиться у державній формі власності. Це саме стосується і закладів професійної освіти, коли фінансування і управління частково передано на обласний рівень, але разом з тим будівлі та територія, де знаходяться дані навчальні заклади, також знаходяться в державній формі власності, саме в підпорядкуванні Міністерства освіти. Тобто, коли ми чуємо про коледж, який знаходився в Одесі, знаємо про те, що він був в державній формі власності і так само був переданий 2 роки тому, як і деякі заклади, які знаходяться в Тернопільській області. В п'ятницю в Збаражі в коледжі спортивно-військової та фізичної підготовки змоделювали пожежу. Як з нею справилися курсанти та самі рятувальники, я пропоную переглянути у відеоматеріалі. Це строєвий плац військового коледжу. Тут рятувальники імітують пожежу за допомогою димових шашок. В адміністративному корпусі коледжу чергова курсантка Ірина Колодій повідомляє про пожежу 3 дзвінками. Організовано, офіційна тривога пожежна, організовано, стаємо і виходимо. Пожежні машини приїхали за 2 хвилини, каже начальник Збаразького відділу рятувальної служби області Ігор Ваверчак. Тим задумом є умовна пожежа, яка виникла в даному об'єкті, це на 2-му поверсі. Є 3 потерпілі і 2 особи загубилися. Трохи страшні відчуття, якщо чесно. Імітував те, що так, як лишився з одногрупниками там на поверсі, не могли вийти. Відкрили вікно, кричали, щоб нас рятували. Так. Поняв, що краще вікно не відкривати, коли щось горить. Будемо багато заходи, можна задихнутися. І саме головне – це не панікувати в таких ситуаціях. Грав роль потерпілого, знепритомнів від диму. Рятувальники винесли мене з класу і надали першу медичну допомогу. Таким чином врятували мені життя. Передано медикам і направлено в медичний заклад. Навчання з протипожежної безпеки тривали 20 хвилин. Начальник Тернопільського коледжу спортивно-військової та фізичної підготовки Вадим Ластовицький розповідає, чому їх проводять. Сьогодні ми вперше в Україні провели тактика спеціальне навчання за темою «Умовне гасіння пожежі в навчальному закладі». Це було викликане трагічними подіями в Одесі, в економічному коледжу, на жаль, де були загиблі люди, навчаємо, студенти. В разі, не дай Бог, пожежі, наші курсанти, працівники, офіцери могли правильно діяти. На кому лежить відповідальність? Є, наприклад, навчальний заклад, там відбувається пожежа. В нас в цьому році також була пожежа у школі, так, на Зборівщині, якщо я не помиляюся, в серпні цього року. Хто відповідає в першу чергу? Ми знаємо, і так воно є, це саме керівник навчального закладу, який відповідає безпосередньо за все, що стосується того навчального закладу, який він очолює. Але разом з тим ми не можемо покладати усю вину на безпосередньо керівника, адже ми маємо неодноразово звернення того чи іншого керівника, наприклад, я говорю про обласні заклади, так, який звертається, що до потреби у певному фінансуванні. Це саме і стосується протипожежної сигналізації та оповіщення, коли обласні заклади звертаються в управління освіти, коли звертаються в обласну раду щодо виділення додаткових коштів на
проектно-кошторисну документацію, на встановлення таких засобів, і зрозуміло, що ми повинні відповідно реагувати. Інколи буває реакція в тому, що ми відписуємо лист, після перевиконання бюджету ми зможемо виділити додаткові кошти, але не в той момент, коли звернувся безпосередньо сам керівник. Але другий момент, хочу говорити і про те, що, наприклад, на рівні області, тобто заклади, які знаходяться обласного підпорядкування, обласна державна адміністрація, обласна рада, 2 роки поспіль в пріоритеті ставить щодо засобів протипожежної сигналізації і оповіщення. Фактично, майже 80% закладів, які знаходяться в підпорядкуванні, галузевому підпорядкуванні управління освіти на сьогоднішній час або мають вже ці засоби, або виготовлена проектно-кошторисна документація, і ми вже очікуємо на встановлення таких засобів. Що стосується місцевих органів влади, на жаль, не завжди увага приділяється цьому, є в місцевих органів влади більш актуальніші питання, більш проблемніші, і на це не звертається уваги. Хочу зазначити, що такі роботи є дуже дороговартісними. Вони вартість становить від 500 000 гривень і далі в залежності від площі, яку займає той чи інший навчальний заклад. Тобто це є дорого. Якщо так, якщо місцеві органи влади ставлять в пріоритеті це все зробити, я розумію, що за рік ми цього не зробимо, але ці роботи потрібно розпочати і якомога більше залучати коштів для того, щоб у всіх навчальних закладах була протипожежна сигналізація та система оповіщення. Але є один важливий момент. Що стосується запасних виходів, не дай Боже, при будь-якій небезпеці, вони повинні бути доступними. Ми маємо ситуації, коли запасні виходи захаращені усяким приладдям, яке не використовує навчальний заклад, і до нього просто доступитися немає можливості. Тому це в першу чергу засоби, саме проходи, які мають бути запасними, вони мають бути вільними до доступу. І другий момент, який є важливий, це засоби гасіння, вогнегасники, про які ми говоримо неодноразово, вони мають бути у кожному навчальному закладі. І друге, що основне має бути, це ці вогнегасники мають бути перезаряджені. Адже є випадки, це не є дороговартісна процедура, і це потрібно зробити у всіх закладах. Тобто, якщо цього не буде, то це швидше буде вже халатність так, самого керівника так, закладу. Так, самого керівника, адже це момент, який повинні контролювати всі, і перезаряджати вогнегасники щорічно, коли вимагають відповідно до інструкції щодо використання засобів протигасіння. В нас є ще один сюжет із Одещини. Там через порушення пожежної безпеки планують закрити 4 школи, зокрема учбовий заклад у Калаглії. Там відсутня система пожежної сигналізації. Отож, я попрошу зараз режисерів нам показати цей сюжет, і тоді ми повернемося в студію. Ми можемо в будь-який клас зайти і побачити, що в нас є ці вогнегасники. Виконувачка обов'язків директорки Калаглійської школи розповіла про усунуті недоліки пожежної безпеки, які на початку року виявили надзвичайники. Під'їзд до водозабору, який нам вдалося своїми силами обладнати, щоб можна було туди під'їхати. Була недостатня кількість вогнегасників, ми це виправили. Не в кожному коридорі були вказівники направлення руху дітей під час евакуації. Ми це також виправили. Школа усунула не всі недоліки. Серед таких – система пожежної сигналізації. Встановити її коштує понад 2 мільйони гривень. Такої суми, розповіла директорка, у школи немає. Це 2-3 мільйони потрібно на одну школу. Вже виготовлена проектно-кошторисна документація, в якій чітко розписано, скільки це коштує, але все залежить і від того, і від вартості матеріалів, які на сьогодні, тому що проектно-кошторисну документацію зробили ще в минулому році. Ми не отримали ніяких коштів і не отримали саму сигналізацію. Діти, роботу закінчуємо, час кінця добіг кінця. Через відсутність сигналізації школу планують закрити з понеділка. Суд прийняв рішення призупинити навчальний процес до повного усунення недоліків. Ось що думають з цього приводу 11-класники, яким необхідно готуватися до незалежного зовнішнього оцінювання.
Предмети, які можливо вивчити самому вдома, а не в школі, але це буде набагато гірше, чим з допомогою вчителів. А є предмети, які потрібно вивчити для того, щоб здати ЗНО, але їх самі ми не зможемо вивчити. Районна влада про проблему знає, втім оплатити усунення недоліків пожежної безпеки не може. За словами Ігоря Ільченка, виконуючого обов'язки очільника району, сума є непідйомною. Недоліки, які ми могли виконати власними силами, там, відкрити евакуаційний виход або зняти решітку на першому поверсі, звичайно, ми це виконали. Але є такі пункти, які без значних фінансових ресурсів ми виконати не можемо. Ми з понеділка вимушені закрити ці школи, в першу чергу для того, щоб, ну, напевно, казати, щоб нас почули, це дуже не державницький підхід буде з мого боку, але мені б, звичайно, хотілося б, щоб більш вище керівництво зрозуміло масштаб цієї проблеми. Що сьогодні ми закриваємо 4 школи, а завтра може 14, а післязавтра 114. Ігор Ільченко додав, що окрім Калаглійської школи, з наступного понеділка навчальний процес призупинять і в інших 3 школах району. Чи можливе в нас закриття шкіл після цих перевірок? Чи передбачаєте, ви вже допускаєте взагалі таку думку? І по яких причинах? Чи, зокрема, відсутність сигналізації, чи ні? Чи це не може стати причиною закриття школи? Перше, це те, що такі перевірки відбуваються не тільки сьогодні за дорученням прем'єр-міністра, такі перевірки відбувалися і минулоріч. І в нас були ситуації, коли виносилося питання в судовому порядку щодо закриття тих чи інших навчальних закладів, бо вони не виконали повністю припис, який надали їм з Державної служби надзвичайних ситуацій. Поки що за рішенням суду в нас не було такого, що призупинили діяльність того чи іншого навчального закладу. Але, як кажуть, буває вперше, так, тобто зараз це більш буде відповідальна місія, так, і я не виключаю ситуації, коли будуть школи призупиняти свою діяльність за рахунок того, що вони не в змозі будуть виконати ті умови чи ті приписи, які надаватиме Державна служба з надзвичайних ситуацій. В першу чергу наголошую в тих моментах, де є встановлення протипожежної сигналізації і системи оповіщення. Це ще раз наголошує дороговартісні заходи, вони потребують певного капіталу вкладення, і не всі місцеві органи влади готові на сьогоднішній час виділити такі кошти великі для того, щоб усі навчальні заклади, які знаходяться на їхній території, забезпечити такими заходами. Стосовно реакції самих вчителів, чи перевіряється їхні знання алгоритму дій під час пожежі? Як вони мають реагувати, як вони мають евакуйовувати дітей, для прикладу, за що вони відповідальні, хто несе відповідальність за те, аби вони знали, як себе вести? Ну, ви знаєте, перша прикра ситуація, я вам хочу сказати, є в тому, що відбувається навчання керівників відділів освіти щодо таких ситуацій. Нас, заступників, керівників, і не завжди керівники відділів освіти чи керівники навчальних закладів відповідально відносяться до цього. Ми маємо ситуації, коли знаходять безліч причин для того, щоб не прийти на навчання, бо це навчання триває від 3 до 5 днів, це потрібно бувати в місті Тернополі, і після цього отримується відповідне посвідчення про проходження тих чи інших курсів. Ми тепер сподіваємося, вчителі більш серйозно будуть підходити після цієї трагедії в Одесі. Я думаю, теж, адже ми знаємо прекрасно, що класний керівник, який має свою посадову інструкцію, відповідно до неї, чітко записано класному керівнику про те, що він відповідає під час навчального процесу за життя і здоров'я учнів, якими він опікується. Тобто, першочергово у класі за дітей відповідає класний керівник. Тобто, не дай Боже, в таких ситуаціях, які складаються, керівник має згрупувати свій клас, має першочергово випустити їх, а потім виходити
сам, тобто останнім. Власне, батьки постраждалих в Одесі дітей кажуть, що діти сиділи в класах до останнього, вчителі не евакуйовували їх і сигналізація не спрацювала. Не всюди, але в деяких класах таке було. Я пропоную ще невеличкий коментар зараз послухати одеських правоохоронців, і ми вже будемо потрохи завершувати програму. Підозра одна вже оголошена керівнику коледжу вчора по службовій халатності. Безумовно, є інші фігуранти і слідство триває. На даний час комісії я доповів вже перше напрацювання, які є, які дійсно показують грубе порушення пожежної безпеки, а саме головне – евакуація людей, які там знаходились. Тобто, фактично, вона була неможлива. Я хочу сказати, що крім трагедії, ми бачили і прояви героїзму. Це коли одна із вчительок вивела десятки дітей і загинула сама, йдучи до вогня, для того, щоб зберегти життя дітей. Я можу також сказати, що будуть питання у поліції до інших керівників і вчителів цього закладу, які вийшли самі з третього поверху і залишили там дітей в небезпеці. Є така спеціальна стаття Кримінального кодексу «Залишення людини в стані небезпеки». Отже, ми бачимо цілком протилежну реакцію, бачимо і вчительку-героїню, яка врятувала клас, на жаль, не врятувала себе і загинула, і бачимо реакцію вчителів, які не врятували дітей, хоча, можливо, напевне, могли, якби хоча б їх повідомили, правильно? Будуть якісь додаткові вказівки, можливо, вчителям-директорам, аби вони систематичніше це проводили, частіше, уваженіше, я не знаю, які ще можуть бути пропозиції? Першочергово, це те, щоб вони повернулися до своїх посадових інструкцій, прочитали, за що вони відповідають, це перше. І те, що ви сьогодні наголошуєте про те, що я говорила, так, вчитель виходить останнім, першим виходять діти. І це кожен має запам'ятати, ризикуючи своїм життям в багатьох ситуаціях, не тільки під час пожежі, це можуть бути і інші випадки, де вчитель має брати на себе повну відповідальність, не розгубитися в такій ситуації, а допомагати дітям і саме дітей заспокоювати, адже ми розуміємо, що під час таких випадків може бути хаос, так, адже діти переживають, діти налякані, не знають, що робити. Тобто керівник навчального закладу, класний керівник мав би дітей усіх згрупувати. І правильно зреагувати. Так, і правильно розреагувати. І другий момент, що як вчителям, як керівникам навчальних закладів, так і керівникам відділів освіти відповідальніше відноситися до навчань, що стосується техніки безпеки, що стосується пожежної безпеки, відвідувати такі лекції, слухати їх, бо люди, спеціалісти, направду дають корисну інформацію. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні на ефір. Нагадую глядачам, ми сьогодні спілкувалися із Ольгою Хомою, начальницею управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «Я і Тернопіль».